Всім привіт! Я думаю, ви пам'ятаєте цю електропилку. Свого часу я її ремонтував, була заміна електродвигуна. І цей електродвигун попрацював буквально півроку і з нього пішов дим. Тому зараз постало питання, що робити з цією електропилкою. Купляти нову, зараз ціна десь 3,5 нормально коштує. Або знову ж таки заміна електродвигуна. Мені тоді обійшлося це в 1000 гривень. На даний момент цей електродвигун коштує десь 1800 гривень. Купляти нову не буду, тому що з цієї практично все ідеально. Редуктор у відмінному стані, проблем з нею немає. Новий електродвигун також купляти якось за 1800 гривень не дуже хочеться. Тому я зараз виймаю звідси електродвигун. Знайшлася фірма, яка робить перемотки двигунів до електроінструмента. Відправлю їм туди. Це вийде трішки дешевше, ніж купляти новий. Якщо брати по грошах, то перемотка якоря обійдеться в 950 гривень. Новий коштує на даний момент 1100 приблизно. І перемотка статорної обмотки буде коштувати 450 гривень. Нова статорна обмотка коштуватиме 950 гривень. Тому зараз витягуємо електродвигун з цієї пилки і відправляємо його на перемотку. Як бачимо, шестерня тут в ідеальному стані, незважаючи на те, що вона пластмасова, проблем з нею немає. Хіба що додати трішки мастила на неї, тому що вона вже абсолютно суха. Статорну обмотку і якор я витягнув, запаковуємо і відправляю на перемотку. Ну що ж, прийшли нарешті електродвигуни з перемотки. Ціна питання 3000 гривень за все. Все-таки це дешевше, ніж купляти нові електродвигуни по ціні 2000 гривень за штуку. По якості перемотки сказати нічого поганого не можу. Як бачимо, все красиво. Залито епоксидкою. Пропитано лаком, так само і статорна обмотка. Ротор, само собою, відбалансований. Єдине, що в нас після перемотки немає гальмівної обмотки.
В інтернеті схему рідну для пилки я не знайшов, тому швиденько нарисував від руки. У нас із заводу йде живлення через аварійну кнопочку на ручки, через кнопку вмикання на електродвигун. Коли ми відпускаємо кнопку, у нас замикається інший контакт, який задіює гальмівну обмотку, яка пришвидшує зупинку електродвигуна. Це все йде із заводу. Після перемотки вони не стали заморачуватися з гальмівною обмоткою, вони просто зробили дві статорні обмотки, вивели 4 кінця і все. Тому ми два виводи з'єднуємо між собою, а два інші підключимо так, як вони мають бути. Я думаю, нічого критичного в тому немає, що гальмівна обмотка відсутня. Просто довше буде зупинятися сам ланцюг. Ну що ж, давайте підемо, складемо електропилку. Цей електродвигун буде на запас, а цей ми поставимо. Підпаяв я обмотки статора. Ці два виводи я з'єднав між собою, а інші підключив куди потрібно. Формально у нас тут вже все під'єднано, складено. Це можна закривати. До речі, поміняв з одного боку з цієї сторони щіткотримач, тому що відламався контакт і він був трішки підгорівший. До того ж, лопнута пробочка, яка тримає щітки. Десь він у мене був. Ось оцей старий щіткотримач. Як бачив, він підгорів уже, плюс відламаний контакт і лопнута пробочка. Тому він пішов під заміну. Зараз це все можна вже закривати. Тут ми нічого робити не будемо.
Електропилка повністю складена. Довелось, правда, ще раз її розбирати, тому що не вгадав трішки з з'єднуванням статорних проводів. Вона працювала, але працювала в зворотному напрямку. Тому розібрав, пересоєдинив все як потрібно. Зараз все працює. Зараз будемо випробовувати. Ну що ж, як ми бачимо, пилка працює. Сподіваюсь, двигуни перемотані якісно і будуть працювати не один рік. Звичайно, відсутність гальмівної обмотки дає про себе знати. Ланцюг зупиняється значно довше, ніж при заводському електродвигуні, але ця проблема не дуже так критична і на роботу фактично вона не впливає. На цьому все. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!